Зібрати та зберегти історію для нащадків. Зараз Віктор Владиславович працює вчителем у 34-й школі. Та до вчителювання він був піхотним офіцером. Розпочав свою військову кар'єру з Київського військового ліцею імені Івана Бугуна. Потім військове училище та служба у армії. Ужгород, Польща, Біла Церква, Гончарівськ, Чита, Монголія, Улан-Удэ. І у 1991 році приїхав до Чернігова. По приїзду в Чернігів почав викладати на військовій кафедрі педагогічного університету та в училищі професійної підготовки працівників міліції. Згодом пішов на пенсію, але звичайне життя пенсіонера не було до душі офіцеру. Тому розпочав нову сторінку свого життя і почав викладати у школі. У 2004 році, коли Віктор прийшов працювати, він міг лише розповідати про свій предмет. Адже школа не мала тоді багатьох засобів і матеріалів для практичних занять. Коли проводив заняття, учні часто запитували, а як це у військах, а як це у військах. І потім я взяв і організував поїздку у Гончарівськ. Батьки учнів допомогли з автобусом, і поїхали ми до Гончарівська у танковий полк, де я служив. Після проголошення незалежності України полк увійшов до складу Збройних сил України і став першою окремою танковою сіверською бригадою. Саме воїни цієї бригади боронили Чернігів минулого року. Віктор вирішив, що інформації про підрозділ замало. Так, у 34-й школі з'явився музей. Спочатку експонати займали один куточок, а згодом отримали 4 зали. Одна з них присвячена 100-річній боротьбі українського народу проти російського імперіалізму, починаючи від боїв під Крутами і завершуючи сьогоденням. Усі експонати зразково-історичного музею, як його називає сам Віктор, знайшли учні, випускники, колишні колеги по військовій службі, знайомі та друзі. Ось позаду форма казачат, яких спіймали під Луганськом. Забрали у них форму, хотіли порубати її, але там був мій учень, і він сказав, давайте краще відвеземо ДПЮшнику. І він привіз. Ця форма зараз експонується разом з документами. Після початку повномасштабного вторгнення Віктор допомагав нашим військовим пристрілювати зброю, яку їм видали. Також експонати стали у нагоді під час боїв біля епіцентру. Тоді росіяни глушили зв'язок, тому наші військові не могли зв'язатися один з одним, каже Віктор. І вони прийшли, попросили. І вони прийшли і попросили, а у мене комутатор був 75-го року випуску. І один солдат казав, приїхав офіцер з солдатом з воду в зв'язку і каже, я тільки чув про те, що нам розповідали, що такі комутатори існують. А тут у мене цілий комутатор з усіма інструкціями, з усім. Забрали у мене 5 телефонних апаратів, комутатор. Віктор Владиславович викладає вже 19 років з таким вчителем захисту України. І не дивно, що значна кількість учнів обрала для себе шлях працівників ДСНС, поліцейських та військових. Адже освітянин палає своєю справою і навчає цьому дітей.